середу 11 травня муфтій Криму разом з бійцями батальйону Крим та кримськотатарськими активістами провели зустріч з керівництвом та складом заслуженого академічного ансамблю пісні і танцю Збройних сил України, під час якої висловили свою подяку за привітання мусульман України з великим ісламським святом Ораза-Байрам – свято Розговіння. Айдар Рустемов висловив окрему подяку керівнику ансамблю, полковнику Антонюку Дмитру Жановичу та начальнику ансамбля, полковнику Макаренку Сергію Валентиновичу. Це привітання, яке розійшлось по всьому мусульманському світу, і воно було дуже важливо, особливо в цьому контексті війни. Сьогодні вже 77-й день, якщо я не помиляюсь, протистояння цієї повномасштабної агресії. Ми бачимо, як Росія, якщо ми говоримо про інформаційну війну, як вона використовує ці наративи в мусульманському світі. І тому ми також бачимо, на жаль, як арабські країни деякі не підтримують, використовують нейтралітет.